Вітаю вас, учні та учениці, на уроці зарубіжної літератури у Всеукраїнській школі онлайн. Моє ім'я Леся Сич, я буду вашим учителем на уроках зарубіжної літератури у 7 класі. Трошки про специфіку наших уроків. Наш курс зарубіжної літератури для 7 класу має 35 уроків тривалістю від 10 до 15 хвилин. На уроках ми вивчатимемо твори з різних куточків світу – Англії, Німеччини, Польщі, Франції, Японії, Америки. До кожного уроку ми готуємо для вас конспект, де ви знайдете ключові тези уроку, практичні завдання, рекомендовані для опрацювання джерела, іноді ілюстративний матеріал. Також до кожного відеоуроку ми підготували для вас тестові завдання на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Ви можете навчатися в будь-який зручний час. Мудра сова буде нашою помічницею на уроках. Вона робитиме вам підказки про важливі етапи уроку. Сподіваюсь, вам буде цікаво і наш курс стане для вас хорошим помічником у навчанні. Розпочнімо нашу роботу. Пригадаємо, які цікаві твори ми вивчали у 6 класі. Можливо, вам сподобались грецькі міфи. Наприклад, запам'ятався Прометей або Геракл, який здійснив 12 подвигів. Знаю, що поведінка Діка Сента, 15-річного капітана, вразила вас. А як же інакше? Він узяв на себе відповідальність і обов'язки капітана і достойно витримав таке складне випробування. Думаю, що різдвяна історія від Чарльза Діккенса про жмикру та Скруджа вам сподобалась, особливо його переродження. А колоритна повість Миколи Гоголя про Вакулу і Оксану додала вам святкового настрою, захопила у вир фантастичних пригод. А що скажете про оповідання Джека Лондона «Жага до життя»? Впевнена, ця історія виживання і формування характеру нікого з вас не залишила байдужим. А зараз на екрані з'явиться фрагмент екранізації твору. Думаю, ви дискутували на уроках про майбутнє людства після прочитання усмішки Рея Бредбері. Через неї війна? Не поспішайте. Ось побачите, ще з'явиться тямовита людина, яка її підлатає. Людина з душею. І це навіть не весь перелік вивчених творів. Чималий список, правда? На уроках зарубіжної літератури у 7 класі ми вивчатимемо не менш захопливі твори. Але чи задумувались ви над тим, що вивчати кращі книги авторів з усього світу ми можемо завдяки роботі перекладачів? А хто ж вони такі? І в чому суть їхньої роботи? Сьогодні на уроці ми дізнаємося, що таке оригінал і переклад, види перекладів, специфіка художнього перекладу, переклад і переспів. Поміркуйте, в чому полягають тонкощі роботи перекладача? Перекладач – це читач, тлумач і творець одночасно. Так сказав Біджай Кумар Даш, індійський письменник і перекладач. Дійсно, перекладач спочатку читає, потім ретельно заглиблюється у зміст тексту, а тоді починає творити переклади. Ось як оцінює роботу перекладача Пол Остер, американський письменник і поет, перекладач французької літератури. Переклад – це тінь героїв літератури, часто забуті інструменти, які надають можливість різним культурам спілкуватись одна з одною, які дали нам зрозуміти, що всі ми з кожної частини світу живемо в одному світі. Отже, завдяки художній літературі ми можемо вивчати звичаї й традиції інших народів, пізнавати культуру інших континентів, збагачувати свій світогляд. Ми читаємо твори Тараса Шевченка чи Лесі Українки мовою оригіналу, тобто тією, якою написали автор чи авторка. А от коли в 6 класі ми вивчали різдвяну пісню в прозі, то був переклад з англійської. Вірші хайку в оригіналі написані японською мовою.
15-річного капітана Жюль Верн написав французькою. Саме завдяки роботі перекладачів ми маємо таку можливість знайомитися із книгами з різних куточків усього світу. Серед різновидів перекладів художньої літератури розрізняють прямий і непрямий переклад, повний і неповний, дослівний або точний і неточний, вільний переклад і навіть переспів. Детальніше з'ясуємо, що означають ці поняття. Прямий переклад здійснюється з оригіналу твору. Наприклад, Максим Рильський з німецької мови на українську перекладав вірші «Гете» та «Гейне», з англійської – п'єси Шекспіра, вірші Юліуша Словацького та Адама Міцкевича – з польської. Непрямий переклад створюється із використанням перекладів твору оригіналу іншими мовами. Наприклад, Іван Франко, щоб перекласти твори народів Сходу, використовував їхні німецькі переклади. Далі про повний і неповний переклади. Повний переклад відтворює зміст оригіналу в повному обсязі. Неповний відтворює лише частини оригіналу. До неповних належать скорочення творів або їхні уривки. Також існує дослівний або точний і неточний переклад. Дослівний практично повністю відтворює зміст, обсяг, структуру твору, засоби художньої виразності, колорит авторської мови. Неточний переклад частково передає зміст і стиль оригіналу. У ньому можливі скорочення або доповнення, заміна літературних образів, використання інших засобів виразності. Вільний переклад передає головну думку твору, проте не зберігає художніх особливостей оригіналу. Залишилось з'ясувати, що таке переспів, який суттєво відрізняється від попередніх типів вираженим голосом, особистістю перекладача. Переспів – це вірш, написаний за мотивами іншого поетичного твору. Це новий авторський твір, у якому перекладач висловлює власну авторську позицію. Щойно ми розглянули декілька видів перекладів. Поміркуйте! Чому Google-перекладач сьогодні не може замінити роботу людини, яка є майстром перекладу? Зупиніть відео, подумайте над відповіддю. Час від часу я буду пропонувати вам робити такі паузи для роздумів. Перекладач має не тільки майстерно знати рідну мову, але й ґрунтовно вивчати іноземні мови, мати глибокі знання з історії та культури країн, твори авторів яких буде перекладати. Отож, робимо висновок. Хороший переклад – це справа майстра. А що ми знаємо про українських майстрів перекладацької справи? Микола Лукаш – блискучий поет і лінгвіст, знавець 22 мов, який подарував українському читачеві понад 1000 видатних творів світової літератури від 100 авторів. Максим Рильський – неперевершений майстер перекладацької справи, переклав українською мовою понад 200 тисяч поетичних рядків, а також повісті, романи, п'єси. Іван Франко був не тільки геніальним письменником, а й перекладачем. Багато часу приділяв перекладам античних літератур. На його думку, антична поезія є скарбницею світової літератури, і він намагався збагатити нею українську культуру. Пантелеймон Куліш був твердо переконаний, що найвидатніші твори європейського письменства мають стати здобутком письменства українського, бо це могутнє джерело духовного збагачення української культури. Леся Українка, окрім художніх текстів, також перекладала публіцистику і наукові твори, які є внеском у розвиток демократичних цінностей та свободи людини. У шкільному курсі зарубіжної літератури ми можемо вивчати такі переклади. Микола Лукаш – «Аліса в країні див» Льюіса Керрола. Максим Рильський – «Антична поезія». Іван Франко – «Балада король Лір». Пантелеймон Куліш – «Гамлет» Вільяма Шекспіра, Леся Українка, «Гулівер» Джонатана Свіфта. Список українських перекладачів набагато ширший. Це Микола Бажан, Микола Зеров, Василь Мисик, Борис Тен,
Василь Стус, Андрій Содомора та багато-багато інших. Саме завдяки їхній праці ми читаємо кращі книги світу. Поміркуйте, чому важлива робота перекладачів? У своїй роботі перекладачі мають дотримуватись основних вимог до перекладу художньої літератури. Перше – точність. Перекладач зобов'язаний достеменно передати думки, висловлені автором. Друге – відтворення епохи, урахування традицій і звичаїв народів, специфіки їхнього життя, мови. Третє – художня цілісність, гармонійність, що мають естетичний вплив на читача. Четверте – літературність. Переклад повинен повністю відповідати загальноприйнятим нормам літературної мови. З огляду на вивчене сьогодні на уроці, поміркуйте, як переклади художніх творів допомагають людям духовно збагатитися і розвиватися. Без перекладу ми б жили в провінціях, які межують з мовчанням. Ці слова належать Джорджу Стейнеру, американському літературознавцю і філософу. Дійсно, завдяки книгам ми пізнаємо світ, культуру й традиції різних регіонів, збагачуємо себе духовно. Починаючи з наступного уроку, ми зануримося у нову, таку далеку для нас епоху – середньовіччя. Уявіть собі, інтернету немає, соцмереж немає, смартфонів немає, телебачення немає, навіть книг ще не існує. Ну, і як людям передавати інформацію про цікаві життєві історії й визначні події? Правильно, за допомогою балад. Тож ми розпочнемо курс зарубіжної літератури із вивчення балад. Наостанок маю для вас завдання. Перше. Пам'ятайте, до кожного уроку ми готуємо конспект і тестові завдання. Виконуйте тестові завдання не для оцінки, а для самоперевірки, чи уважно ви опрацювали матеріал. Щоб уроки були ефективними, опрацьовуйте, будь ласка, конспект і тести одразу після перегляду відео. Друге. Прочитайте англійську народну баладу «Король Лір та його дочки». До зустрічі на наступному уроці!